неякісні комунальні послуги, розбиті дороги, байдужі чиновники – все це потрапить у об'єктиви камер народного контролю. Ваші скарги приймаються вже сьогодні. Номер телефону гарячої лінії народного контролю у Дрогобичі – 45-55-02. Код міста 24. І пам'ятайте, єдиним джерелом влади в Україні є народ. На прохання мешканців Дрогобича журналісти народного контролю звернулись в житлово-експлуатаційне об'єднання для того, щоб з'ясувати плани робіт на найближчі місяці. Людей цікавить, що саме планують ремонтувати комунальники та яким вулицям у Дрогобичі пощастить найбільше. За коментарем журналісти народного контролю звернулись до головного інженера ЖЕО Ростислави Петречко. Порядка 60 житлових будинків ми у березні місяці маємо відремонтувати. Це такі як Грушевського 77, ми маємо відремонтувати ремонт балкона над квартирою 49, 89, Грушевського 89/3, ремонт головків димових вентиляційних каналів. Пані Ростислава також повідомила, що ремонтувати збираються дахи будинків по вулицях Володимира Великого 46 та 44 і Володимира Великого 94 та 96. Є ремонт сходових кліток на Пилипа Орлика 3. І ряд інших робіт. Головний інженер ЖЕО поінформувала журналістів народного контролю і про масштабні плани по ремонту будинків у Дрогобичі. Ремонт покрівлі у 250 будинках будемо робити. Часткова заміна жолобів, піджолобки, відостічних труб, обрамлень у 121 будинку. Ремонт системи центрального опалення 157 будинків. Ремонт холодного водопостачання – 330 будинків. У планах комунальників і заміна водозапірної арматури, ремонт димових вентиляційних каналів, фарбування газових труб, ремонт дверей та вікон та заміна трубопроводів. Отримавши конкретні адреси будинків у Дрогобичі, які повинні бути відремонтовані найближчим часом, журналісти обов'язково триматимуть це питання на контролі. Слідкуватимемо за дотриманням обіцянок з боку комунальників та інформуватимемо про це наших глядачів. Телефонуйте на гарячу лінію народного контролю у Дрогобичі 45-55-02, код міста 24. Роксолана Буяк, Ігор Дьорка, Народний контроль, телеканал «Алсет».